Вітаю! Після невеликої перерви, першої у цьому році, підсумок тижня знову з вами в студії Наталя Фармо. Сьогодні у випуску. Не платите за світло, сидітимете при свічках. Як радикальними методами розірвати борговий зашморг, з'ясовувала я, Оксана Гуменяк. За крок до колапсу, чи очікує Калуш екологічно-комунальна катастрофа, дізнавалася я, Ольга Нестерук. Перемети на дорогах, мінус 20 на термометрі та більше як 1,5 метри снігу у високогір'ї. Про природні сюрпризи цього тижня розкажу я, Денис Лужний. Наш випуск розпочинаємо зі снігопадів та морозів. Саме вони додали цього тижня чи не найбільше клопотів, як пішоходам з водіями, так і дорожникам з комунальниками. Подекуди у високогір'ї температура опустилася до мінус 20 градусів за Цельсієм та випало майже 2 метри снігу. Про холоднечу, як з нею боролися та від неї рятувалися, наш Денис Лужний. 15, а то й 20 градусів морозу. Цього тижня на Прикарпатті суттєво похолодало. В області облаштували пункти обігріву. Там люди можуть випити гарячого чаю з печивом та посидіти біля теплої грубки. Цього тижня у багатьох з них був справжній аншлаг. На базі навчальних закладів школи. Там повністю всіх до єдиного 43 школах організовано буржуйки, генератори, необхідний запас паливно-мастильних матеріалів і дрова. І тому ми в випадку пониження, різкого пониження температурного режиму, виникнення часткового або повного блекауту, вони будуть відкриті цілодобово і там будуть перебувати мешканці нашого міста. Крім того, у нас 12 пунктів обігріву організовані на базі закладів культури. При пониженні температурного режиму це необхідно, для, перш за все, для уразливої частини населення, людей, які без хатків і так далі. Найбільша це їх частина, вони приходять ці пункти обігріву. Деякі із пунктів обігріву працюють цілодобово, як то у міській лікарні на вулиці Матейка, а також у будинку нічного перебування. Там, до речі, на сьогоднішній день вже 62 осіб побували, надано десь порядка 400 різних послуг. Там і можна і загрітися, і поїсти, і душ прийняти, і отримати навіть першу домедичну допомогу. Ось. Крім того, у нас 30 пунктів обігріву організовано ще з минулого разу, минулого зимового періоду. Це на базі наших житлових будинків в підвалах. Зігрітись можна і у міських поліклініках. У нас в наявності для пункту обігріву все, звичайно, підготовлено вже заздалегідь. Ми готові приймати людей, які приходять, які хочуть обігрітися. Готуємо чай, у нас все в наявності є. Чайник є, вода є, цукор є, печенько є для того, щоб цей... Якщо, не дай Бог, щось стається з людиною, аптечка в нас є, ми викликаємо лікаря зразу, лікар оглядає людину. Низька температура збільшує ризик переохолодження. Не можна довгий період часу перебувати з відкритими ділянками шкіри на свіжому повітрі без такої необхідності. Якщо все ж таки така необхідність виникає, обов'язково повинна бути за таких умов, як станом є на сьогодні, мінус 16, подекуди фіксується мінус 22-23, повинна бути балаклава з натурального матеріалу, обов'язково повинні бути рукавиці, повинен бути сухий, комфортний, натуральний, несинтетичний одяг, повинні бути шкарпетки, якщо є така можливість, то користуватися термошкарпетками. Окрім морозів, цього тижня і сильно сніжило. Автошляхи Прикарпаття розчищали десятки машин. Так як рухався циклон, так за ним рухалася техніка підрядного підприємства. На що б я хотів особливо звернути увагу? Ну, перше, я би хотів сказати, що проїзд дорогами державного значення забезпечувався і рух транспорту відбувався у звичному режимі. Не було значних ускладнень, зупинок. Комунальники теж старалися вберегти водіїв від заторів. У нас є певна кількість одиниць техніки, у нас є 8 одиниць автомобілів, які здійснюють посипання і згортання снігу, це на місто і на села. І так само загалом десь майже 12 тракторів для власних пішохідних зон, для менших вуличок. І вони працювали цілодобово. Єдина проблема, знову ж таки, що сніг не припиняється, то він самого ранку досить інтенсивно падав, зараз трішки менше, ну і знову посилюється. Відповідно, в цих умовах один раз прогребли сніг, так посипали, необхідно автоматично знову їхати і знову працювати. Ну, люди фактично працюють нон-стоп. А от місцеві студенти від морозів намагалися вберегти безпритульних тварин.
Ось ці теплі речі та харчі зібрали студенти для чотирилапих безхатьків. До доброї справи, ініційованої молодими людьми, долучилися десятки франківців. Перше – це те, щоб приносити щось тепле для них. Це можуть бути старі пледи, кофти старі, ну, можна нові, хто як хоче, рушники, халати та інше. А також ще є варіант другий – це приносити різну їжу для них. В першу чергу це різні сухий або вологий корм для цуценят та для дорослих собак. Також це можуть бути різні крупи, макарони, паштети, ну, в такому прикладі. Ідея допомогти безпритульним тваринам виникла давно, але реалізовувати її розпочали у період похолодань. Я дуже люблю тваринок, у мене вдома багато, 9 котів, декілька собак, одну собачку ми взяли з притулки, так само котів. І я вважаю, що це дуже гарна ідея – підтримувати притулки. Чотирилапі сьогодні потребують не лише їжі. Саме за ковдри, за теплі пледи, таке все, це дуже знадобиться в цих вольєрах, в будках, оскільки песикам і кішкам дуже холодно, і це їх зігріє хоч якось. А корм, і знаю, що ще потрібні паленки, і ще можна приносити там різні такі розхідні матеріали для вакцинації, там для цього, оскільки це дуже потрібно. Зібрані речі студенти планують відвести до притулків. Синоптики ж кажуть, наступний тиждень на Прикарпатті буде тепліше. Ну і далі ми перейдемо до ще однієї важливої теми. За крок до екологічно-комунальної катастрофи опинився Калуш. Наприкінці минулого року «Карпатнафтохім» через заборгованість відключили від енергопостачання. Які це матиме наслідки для міста та області, наша Ольга Нестерук розкаже. Без водопостачання, тепла та електроенергії, а також з ймовірним ризиком забруднення повітря хімічними газами. Через заборгованість «Карпатнафтохіму» Калуш може опинитися на межі комунально-екологічного колапсу. Працювати на повну потужність підприємство припинило на початку повномасштабного вторгнення. А вже влітку 2022-го суд арештував корпоративні права на нерухомість Калузького «Карпатнафтохіму» підконтрольного нафтовій компанії РФ. У зв'язку з тим, що були ризики, далі виникло питання з логістикою. Ну і наступний етап, що вплинув на сьогоднішній стан, це є арешт майна і сировини. І відповідно заблокована вся господарська діяльність. Підприємство півтора року після зупинки виплачувало заробітну плату і сплачувало всі податки. На сьогоднішній день гроші закінчились. Борги підприємства почали рости. Наразі вони найбільші за Комірне. «Карпатнафтохім» має заключити договір на постачання електричної енергії. Щоб заключити договір на постачання електричної енергії, так, треба мати певні кошти. На жаль, у них тих коштів немає. Відповідно, ніяка організація з ним не може укладати договір на постачання електричної енергії. А те, що вони знаходилися 90 днів на ПОНі, ну це поставщик останньої надії, це підприємство «Укрінтеренерго», мені здається, так називається, постачало електричну енергію, 90 днів ПОНу пройшло, відповідності вони вже перестали постачати. На сьогоднішній день підприємство, основні виробничі цехи не працюють, працює лише цех очистки господарсько-побутових і хімічних кислотно-лужних стоків, і працює цех подачі води, цех води каналізації. Ми повідомили всі відповідні органи влади, і органи прокуратури, і національної поліції, які понакладали арешт про цю ситуацію, яка може сьогодні мати місце в місті Калуш. Про відключення «Карпатнафтохіму» від електроенергії повідомили 30 грудня. Згодом цю ситуацію намагались вирішити в Івано-Франківській ОВА. Та ситуація, що була тиждень тому, так, навіть більше, коли було 1 січня, так, коли ми збиралися голови ОВА, коли «Укренерго» обіцяли там на наступний день або через день приїхати в Калуш, так, прийти на певні там підстанції, зробити певні дії для того, щоб забезпечити надійне електроживлення «Карпатнафтохім», щоб нормально працювали і очисні споруди, і цех водопостачання, каналізації, ну і різні об'єкти, які забезпечують таки екологічну безпеку і міста, і підприємства. Наразі «Укренерго» представників ніхто не приїхав. Сьогодні ранком навіть говорив з керівництвом ОВА. На сьогодні «Карпатнафтохім» тимчасово живиться від іншого об'єкта. Та таке під'єднання ненадійне, зазначає Андрій Найда. Причини дві – технічна та фінансова. Якщо ж проблема не вирішиться найближчим часом, загроз не оминути.
Перш за все, це є відсутність електропостачання на технологічному обладнанні, яке, ну, в якому зберігається та утримуються певні речовини, може призвести до розгерметизації відповідних ємностей, ну і до викиду в навколишнє середовище, а вже подальші дії, ну, змоделювати дуже складно. Наступне, яка є велика, ну, загроза, це для Калуської міської територіальної громади, безпосередньо це є порушення функціонування систем життєзабезпечення. Це вплине і на роботу очисних споруд «Карпатнафтохіму». Якщо понад 4 доби на очисних спорудах буде, на технологічному обладнанні очисних споруд буде відсутнє електропостачання, може відбутись, вони кажуть, завмирання оцього мікроорганізмів, які здійснюють якраз очистку неочищених стоків. І їх уже відновити в ближчому часі це буде нереально, і які там уже затрати би на це. Ну, тобто вони навіть самі до кінця не знають, скільки би це, ну, на відновлення, скільки потрібно було коштів. Якщо підприємство зупиниться, екологічної катастрофи не уникнути. У зоні ризику навіть Чечвинське водосховище. Воно не експлуатується з метою якраз забезпечення абонентів водопостачанням, тобто цих підприємств, які знаходяться на промплощаці. Для цього там є ця гребля. І вона має шлюзи, які регулюються. Вони в тому числі там мають відповідне обладнання, яке і регулюється механічно, але є і обладнання, яке регулюється за допомогою електрики. І там певні рівні міряються і так далі. Це може призвести до руйнування тіла греблі і в свою чергу нижче по течії, оці всі населені пункти, ну, вони відносяться до Рожнятівської територіальної громади, можуть потрапити в зону, ну, якби затоплення. Паніки серед калушан наразі немає. Ні, нічого не знаю. Ви місцева? Так. Да. Знаємо, що ситуація нелегка, чи загрожує калушанам такою, чули, що, ну, будуть якісь відключення, але, ну, не знаємо, що можемо сказати про цю ситуацію. Наразі невідомо нам. Звісно, буде критично. Як це зараз такі ще морози йдуть, то взагалі, як світла не буде, то взагалі дурдом буде. Влада Калуша продовжує шукати вирішення проблеми, адже часу обмаль, тому планують звернутись до РНБО. І в продовження комунальної теми світло за несплату відключатимуть і пересічним українцям, причому незалежно від суми, яку вони заборгували. Так вирішили урядовці ще наприкінці минулого року. Стосується це усіх боржників, які проживають на підконтрольних Україні територіях. Як каратимуть за борги прикарпатців, розкаже наша Оксана Гуменяк. Мораторій на відключення постачання житлово-комунальних послуг у зв'язку з несплатою урядовці скасували ще наприкінці минулого року. Тож тепер українці, які проживають на територіях, де не відбуваються бойові дії, через борги можуть залишитися без світла. Від моменту повномасштабного вторгнення, на жаль, у нас в нашій області побутові споживачі сприйняли те, що ми їх не маємо права вимикати, як те, що їм можна не оплачувати. У нас сформувався борг близько 100 мільйонів гривень, це є протермінований борг, я маю на увазі, не той, що поточний, і це десь близько 10% наших споживачів формує, тобто десь близько 50 тисяч споживачів сформували таку суму боргу. Загалом у нас в середньому борг виходить десь близько 2,5 тисяч гривень на особу, але розуміємо, що хтось боргує там 200 гривень, а хтось боргує 100 тисяч гривень. Є в нас споживачі, які боргують від 100 тисяч гривень за електроенергію спожиту. Це є побут. Це значна сума, я вважаю, і вона повинна бути сплачена. Найперше, електроенергію почнуть відключати злісним боржникам. Однак, кажуть енергетики, ця процедура не омине нікого. Варто зауважити, що попередження про відключення не обов'язково має бути вручене боржникові в руки. Якщо споживач не в змозі зразу погасити борг, енергетики радять не зволікати та не чекати на відключення, адже це потягне додаткові витрати на повторне підключення. Процедура підключення електроенергії може тривати від 3 до 5 днів. В залежності від того, яким чином було вимкнено, тому що можна по-різному вимкнути, в когось є смарти, це є віддалена робота, в когось це в лічильнику, в когось на опорі, в когось під станцією. Ну, тобто, в залежності від того, сума може варіюватися від 500 до 3 тисяч гривень за повторне підключення, окрім загальної сплати суми боргу. Ми закликаємо всіх споживачів не доводити до вимкнення. Насправді ми не зацікавлені в вимкненні. Ми просимо всіх зрозуміти, що рано чи пізно цей борг потрібно буде сплатити, його не будуть списувати, тому що електроенергія – це товар,
За кожен товар, який ми спожили, ми повинні заплатити. У разі неспроможності сплатити борг одразу, людям пропонують його реструктуризувати. Укласти таку угоду можна за наявності певних документів. Паспорт, ІПН, також свідоцтво на право власності, ну, тобто підтвердити, що він є мешканцем того приміщення, що він має право на укладання, є стороною договору, і він може укласти договір. Якщо має якісь додаткові документи, там, наприклад, так, акт обстеження свого житла, що доводить, що він його справді скрутне становище, там, якісь інші документи, можливо, там, не знаю, сільради інколи дають якісь документи, це буде додатково хорошою, якби, такою допомогою в укладанні такого договору. Договір реструктуризовується від 3 до року, до 12 місяців. Тобто від 3 місяців до 12 місяців можна буде реструктуризувати цей борг. І також умовою є те, що спочатку треба сплатити близько 30% боргу. Прикарпатці постановою урядовців не здивовані. Та от сприйняли її неоднозначно. Бідні пенсіонери, дрібні, ну, не менш заможні люди, вони сплачують все, вони лишаються собі тільки на лікарство, і то і може на хліб деколи не вистачає їм. Але вони це дивиться, хто все подивиться по маєтках тих. Під час війни воно, правда, то недоречно, але якщо економіка не працює, то і війна зупиниться. Якщо не будуть проплати, всі будуть сидіти світлом і не оплачувати, ну, значить життя зупиниться, та й на тому кінець. Наразі вартість електроенергії для населення – 2 гривні 64 копійки за 1 кВт-годину, продовжена до 30 квітня 2024-го. Ціна застосовується незалежно від обсягу споживання. А от чи здатні радикальні заходи змусити українців оплачувати за комірне? Про це ми розпитаємо нашого гостя, економіста Володимира Стефініна. Пане Володимире, вітаю. Вітаю. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Власне, борги за комунальні послуги фактично ростуть не по днях, а по годинах. Принаймні, це нам говорять самі ж комунальники. Причина лише війна і важке економічне становище українців, чи є ще якісь? Ну, звичайно, тут це є така дуже болюча, давайте почнемо з цього, для населення категорія питання. Це є борги за комунальні послуги. І однозначного відповіді тут не буде. Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що у нас триває війна, ми розуміємо, що доходи населення в певної категорії громадян суттєво знизилися, і, можливо, вони не мають можливості оплачувати комунальні послуги. Але давайте будемо відверті, залишається категорія громадян, які мають можливість, але в силу якихось обставин, ну, зроблять це пізніше, або, можливо, це сьогодні не на часі, і, направду, не сплачують комунальні послуги, тому такі явища є різні. Діючі тарифи, на вашу думку, є економічно обґрунтованими? Діючі тарифи, ну, ми постійно бачимо по телевізору, коли наші компанії, які постачають нам ці тарифи, говорять про те, що вони є неекономічно обґрунтованими, що їх потрібно збільшувати, і якась доля правди однозначно в цьому є, так? Тому що ми живемо в середовищі, ми бачимо, ростуть ціни, ми бачимо, ростуть енергоносії, але це все взаємопов'язані складові. Якщо буде змінюватись якась з цих складових, так, то відповідно і на тариф це буде впливати. Зараз ми маємо мораторій на це, так? Ми маємо не підвищення тарифів до кінця військового стану, спочатку говорили, тепер говорять як мінімум до весни. Там побачимо, так. І я думаю, що, мабуть, вони би мали змінюватись, так. Але тут треба розуміти, чи ми будемо мати можливість оплачувати. От, власне, це наступне питання, яке ви фактично випередили. Mm-hmm. Окей, тарифи можуть зрости, але чи будуть за ними платити люди? Ну, тут також, так. Держава позиціонує, що вона має механізм субсидій, який працює для незахищених верств населення, які мають низький рівень доходів. І тих, які не можуть оплачувати повноцінно ці тарифи. Вона компенсовує частину вартості комунальних послуг цій категорії громадян. І треба розуміти, що така категорія, якщо тарифи зростуть, їх буде суттєво більше. Так? Тобто держава в бюджеті має мати можливість закладання цих компенсаторів для таких категорій громадян. Але ті, хто отримують субсидію, ті прекрасно знають, що є чіткі норми, на які вони можуть претендувати. Так? І тут буде складно отримати субсидію, якщо ви будете жити там,
одинока людина, але в трьохкімнатній квартирі, так, бо, ну, бо ви її маєте трьохкімнатну і не хочете переїжджати там в меншу, умовно кажучи, то, звичайно, ту частину надлишкової площі людям все рівно придеться платити, тут же людині придеться вирішувати, так, чи вона буде мати можливість сплачувати додаткові ці квадратні метри, чи буде жити в тих межах, використовувати те, що покриває субсидії. Звичайно, тут хотів би звернути увагу на те, що в силу різних обставин, якщо говорити про місто, то це буде одна ситуація. Якщо ми візьмемо сільські населені пункти, то там, ну, в селах буде більш складна, так? Тому що будинків людей, ну, направду, є великі. А можливості там умовно продати більший будинок, переїхати в менший, це вже буде складно. Так? Це легко зробити тим, хто живе в містах, і, ну, ця проблема сільського населення, вона буде, напевно, актуальна. Ну, субсидія – це один момент, але є категорія людей, яка, в принципі, не може отримати субсидію. Є категорія людей, які не можуть отримати субсидію в силу тих офіційних доходів, які вони зараз отримують. Якщо їхні доходи є більшими, значить, субсидія їм не підходить. Якщо тарифи підвищують, і вони зможуть відповідно до своїх доходів і статусу претендувати на субсидію, ну, то вони її будуть отримувати. Ну, взагалі, я розумію, що прогнози, насправді, така доволі невдячна річ. На вашу думку, з підвищенням тарифів якось зміниться ця ситуація? Вона вирівняється чи ні? Чи вона залишиться, це буде ще гірше? Ну, знову ж таки, питання цифр. Так? Тому наскільки? Що наскільки вони зростуть, раз. По-друге, чим дорожче буде кожен носій вартувати, тим більше заборгованість буде в цифровому еквіваленті зростати. Але, знову ж таки, якщо вони будуть більші, то, ну, ті, що будуть платити, вони більші платежі будуть здійснювати. Так? Тобто тут або рахувати вагові коефіцієнти якісь, так? Бо в такому цифровому виразі, так, звичайно, вони будуть рости. Я думаю, що так. Але той мораторій, який буде знятий на те, що можна відключати, на те, що будуть різні механізми цього процесу, я думаю, що вони, ну, мали би стимулювати тих, хто має можливість, в першу чергу, і не оплачує послуги, зробити це. Тобто ви все-таки вважаєте, що такі радикальні заходи, вони зможуть покращити ситуацію? Ну, ви розумієте, радикальні заходи – це заходи, це не будуть заходи, ну, це не мали би бути заходи одного дня. Давайте подивимося на це економічно. Це є два суб'єкти господарювання. Є компанія, яка надає послуги, і той, хто споживає. Якщо вони так всіх зразу повідключають, то це зрозуміло, що вони будуть їх менше отримувати. Я думаю, що завданням цих компаній все ж таки, я більш ніж переконаний, вони мають градацію тих боржників, тобто чи це там мають можливість, не мають, яка тривалість цього боргу, так, чи люди звертались за якоюсь реструктуризацією. На мою точку зору, це би в першу чергу мала бути би така, знаєте, хороша профорієнтаційна робота, так, щоб людям пояснити, ну, якісь категорії це не треба пояснювати, але більшій частині, якщо вони навіть мають якийсь незначний там борг, як можна його покрити, його там можна реструктуризувати, поділити на якісь менші платежі, так? Тобто шукати якийсь і компроміс з людьми. Тому що я думаю, що, ну, радикалізм, ну, це не про це. Це, я думаю, що воно буде дуже сумно потім виглядати, якщо компанії будуть займатися там радикальним, так? Тобто там через тиждень ми всіх боржників відключаємо. Ну, це технічно неможливо, але навіть якщо так. Ну, тобто це, я думаю, що це буде дуже погана історія. Тим паче, ну, механізм відключення, він ж працював і до війни. Тобто це не придумали щось нове все ж таки. Це просто дали відтермінування на той час, поки люди, не знаю, страшне слово, але звикнуть до тої війни, яку ми маємо в країні. Пане Володимире, я дуже дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. Дякую за коментарі. Будемо сподіватися, що все-таки до крайнощів не дійде. Ну, а глядачам нагадаю, що гостем нашого ефіру був економіст Володимир Стефінін. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Хто повинен платити за розподіл газу? Якщо ваша оселя газифікована та у будь-який момент ви можете використовувати блакитне паливо, тоді щомісяця сплачуєте за розподіл газу відповідно до фактичних обсягів споживання та тарифу. Якщо ви новий споживач або не користуєтеся газовими приладами, але приєднані до газових мереж, плата за розподіл газу нараховуватиметься за мінімальними обсягами споживання. Дані норми встановлені національним регулятором. Які терміни оплати послуги? Сплачувати за послугу розподілу газу
газу варто до 20-го числа, включно того місяця, в якому надається послуга. Даний термін визначено типовим договором розподілу природного газу, який затвердив національний регулятор. Джерело Якова. Зроби ковток здоров'я. Далі про наше з вами майбутнє, тобто дітей, боротися зі скороченням кількості населення намагаються медики. Цьогоріч в Україні запустили програму безкоштовного лікування безпліддя, завдяки якій більше 10 тисяч родин зможуть відчути радість батьківства. Тему продовжить наша Вікторія Резун. Народжуваність в Україні різко зменшилася з початком повномасштабного вторгнення, кажуть медики. З однієї сторони, чоловіче населення багато мобілізувалося і зараз на фронті воюють. Жіноче населення багато, кілька мільйонів виїхали за кордон. А ті, що лишилися сім'ї, також у них пріоритети помінялися і з'явилися проблеми, і вони думають більше про те, що буде завтра. Тобто стресова ситуація, люди не мають впевненості у завтрашньому дні, тому народжуваність відкладається на інший план. Одним зі способів подолання демографічної кризи медики називають штучне запліднення. Саме воно дасть змогу збільшити рівень народжуваності в країні. Для цього з державного бюджету виділили кошти лікування безпліддя подружніх пар та зробили для українців цю послугу безкоштовною. Ми би мали надати можливість провести 30 тисяч циклів по всій Україні. МОЗ, НСЗУ порахували, що якщо все буде добре, якщо буде проведено 30 тисяч спроб, то з них мало би народитися 10 тисяч здорових малюків. Аби отримати таку допомогу, необхідно пройти медичну комісію, а ще відповідати певним вимогам. Сюди входять пацієнтки до 40 років, які мають основні показання у вигляді відсутності маткових труб або повної непрохідності маткових труб. І такі пацієнтки направляються в кожному обласному центрі на комісію при департаментах охорони здоров'я. Комісія ретельно дивиться, чи ці пацієнти підходять під медичні покази. І якщо все відповідає тим показанням, то такі пацієнти потім отримують дозу з міністерства. Народжують пари переважно вдвох. Присутність партнера під час партнерських пологах надзвичайно позитивно впливає на вагітну жінку, на роділлю, адже вона відчуває захист, тому що з нею поруч знаходиться людина, якій вона довіряє. Ця людина може щось принести, допомогти, зробити масаж. Вона відчуває любов, особливо, коли з нею знаходиться чоловік. Разом із своїм чоловіком ретельно готувалася до партнерських пологів Надія. Жінка народила дівчинку. Каже, емоційна підтримка в такий момент надважлива. Ти попадаєш в, наприклад, пологовий будинок, ти тут нікого не знаєш, хіба крім свого лікаря, якого ти обрала собі на пологи. І є чоловік, є відчуття захисту. Ти завжди захищений, ти маєш підтримку, ти можеш до нього звернутися. Відчуття захисту. То надзвичайно. Емоційна підтримка, фізична підтримка. Навіть відволікав від будь-яких якихось негараздів, які могли нас зустріти в пологовому будинку. А як ви сьогодні спали? Спали добре. Соломійка спить у нас добре, прекрасно спить, просинається на годування, вимагає їсти. Це дуже хороша ознака. Чоловік Дмитро уже вдруге був присутнім при пологах. Каже, по-іншому не міг, адже хотів підтримати дружину у такий момент. Змінилося ставлення набагато. Сама навіть дружина відмітила те, що сам персонал вже був зацікавлений в тому, щоб хтось був присутній, окрім жінки. Це дозволяє жінці, по-перше,
трохи зняти стрес. Це дозволяє мені як партнеру слідкувати за тим, що відбувається, бо на перших пологах я був дещо відсторонений від самого процесу. До партнерських пологів потрібно готуватися завчасно, каже медикиня. Важливо знати чіткий алгоритм дій під час перемію, аби забезпечити комфортні умови для породіллі. Саме партнерські пологи, їхній перший етап починається ще вдома. Тоді, коли наступають перші переями, коли вже вони починають рахувати саму цю пологову діяльність, відповідно, основною роллю партнера є безпечне доставлення до пологового. Проте бувають випадки, коли жінці все ж краще народжувати одній. Не слід бути чоловікам, які є значно метушливі, не слід їм бути присутнім на пологах, адже вони можуть заважати медперсоналу, заважати самому процесу перебігу пологів. І якщо жінка соромиться свого тіла, соромиться чоловіка, це також не дуже буде сприятливим фактором. Попри це, як свідчить статистика, партнерські пологи обирають 90% прикарпатських пар. Подружжя пенсіонерів готує вареники, колишній військовий відкрив зоомагазин, а школяр створює аудіокниги для малюків. Життя кожного з них змінила війна, і тепер вони роблять усе можливе, аби наблизити перемогу та допомогти іншим. Унікальні історії унікальних людей зібрала наша Ольга Бабенко. Вареники для військових з любов'ю та за особливим рецептом. Подружжя пенсіонерів Тетяна та Володимир передають на фронт власноруч приготовані страви. Спочатку усі продукти купували за свої гроші, а тепер із закупами допомагають небайдужі. Я роблю вареники парові, трішки незвичні для цього краю. Вареники, вони замішуються ніби і звично, але замішуються на сироватці. Тому просіюю борошно. Це звичайний такий процес, який повинна робити кожна господиня, просіювати, щоб тісто було м'якесеньке. Свою волонтерську діяльність пані Тетяна розпочала у Києві ще під час Революції Гідності. Не припинила годувати воїнів і під час АТО, а останні 2 роки відправляє на фронт страви що 2 тижні. Коли ми починали, трошки було важкувато, але пенсія одна йшла на це, але ми не жалкували, тому що знали, що це треба і підтримувати хоч якось. Зараз, слава Богу, борошно нам Світлана привозить, а це привіз нам другий волонтер, ось 2 мішки буквально на днях, теж дуже гарне борошно, десь із Волинської області. А так овочі, я ж говорю, з базару, ну а решту там оце оцет, сіль, сода, все воно так, по дріб'язку, але пенсії вистачає. У нас ще, слава Богу, є такі люди, доброзичливі, що перекидають навіть на карточку тепер гроші. Ну, ми ті гроші, правда, використовуємо в основному на поїздку, на соляру. Допомагаємо туди добиратись. Для Тетяни надійною опорою є чоловік Володимир. Вони одружилися 3 роки тому і відтоді усе роблять разом. Хто ж їй допоможе, як не я? Треба десь щось чи на ринок сходити, там, чи якісь речі важкі перенести, з гаража до хати, в гаражі коробки готувати, то все. Ну, хто ж, тільки я можу це зробити, звісно, допомагаю. Подружжя показує одну із коробок, яку незабаром передадуть військовим. Для відправки у нас в п'ятницю такі баночки, закрутки, це різні там, плечо, сусідки носочки. Передали ось носочки, а це я заготовила ось. Буде маринована капуста з бурячком відварним. Вона маринується буде аж до того часу, поки вони одержать її, вона вже буде готова. Бути осторонь війни пара не може. Під час АТО загинув син пана Володимира Андрій. Це був 15-й рік. Повістка прийшла, він пішов, казав, що я не збираюся відмовлятися, нічого, прийде повістка, я поїду. Поїхав, був в Кримському, 24-та бригада, там дістав контузію, вже коли замінився, приїхав сюди, десь ще з півроку трохи промерз був, і то воно все дало разом, отримав мінгіт і помер. За півроку, за рік дружина померла.
Допомагати захисникам намагається і колишній військовий Роман Турик. Раніше чоловік з сім'єю проживав у Макарові поблизу Бучі. Коли російські окупанти були поруч з їхнім населеним пунктом, родина вирішила повертатися на Прикарпаття, адже саме тут жили раніше. Ми переїжджали вночі такими дорогами, бо траса Київ-Чоп не можна було виїхати. Ми ще вагалися, їхати нам чи не їхати, але мої друзі зараз уже кума, не хотіла нас залишати, і я дякую їй, що вона нас не залишила. Бо я не знаю, що б ми робили, або загинули там, я не знаю, що було б з нами надалі. Коли сім'я повернулася на Прикарпаття, Роман вирішив стати на захист країни, боронив кордони на різних напрямках. А у вересні 2022 року чоловік отримав поранення під Гуляйполем. Після того, як оговтався, вирішив розпочати власну справу. А так як раніше працював ветеринаром, вибір впав саме на зоомагазин. Каже, їхня головна мета – підтримати українську економіку, вітчизняних виробників та Збройні сили України. Допомагати армії вони намагаються різними способами. Ми, власне, і на нашій сторінці Instagram відкрили збір для наших захисників, це є для тепловізора і автомобіля. Тому і в тому числі ми і в магазині також розмістили нашу скриньку, де вказали донати на ЗСУ, і люди також долучаються до збору коштів для наших захисників. Ми можемо працювати, ми допомагали і будемо допомагати нашим хлопцям. Ми їх не залишаємо. Як можемо, там вареники ліпили, я зібрала, потім я завагітніла, я вже не могла так більше займатися, бо тут дуже важко. На ногах, то цілий день ми не ліпили там баночку, ми там літрами ліпили, відрами просто відправляли. Війна змінила життя і 11-річного Захара Черникова з Донеччини. Хлопець змалку полюбляє українську літературу та записує дитячі аудіокниги. Своєю творчістю він намагається залучити до читання інших. Свою любов до книг Захар називає справжньою пристрастю і обирає переважно українських авторів, серед яких Андрій Кокотюха та Всеволод Нестайко. От знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Читає Захар постійно, навіть за обіднім столом чи перед сном. Проте, коли у хлопця почалися проблеми з зором, улюблені книги довелося відкласти. І от що робити, коли книжка, гаджети недоступні? Почали шукати джерела аудіокнижок саме українською мовою, а виявилось, що українською мовою книжок, на жаль, було дуже мало. А відтак з'явилася ідея створити власні аудіокниги. І я говорю, скажу, Захар, давай спробуємо записати і якось там я викладу це в мережу і тоді подивимося, як буде відгук. І я виклала, і це прям шквал таких відгуків прийшов, і нам дуже багато людей написало про те, що йому треба дійсно зробити, бо дуже класно і ексклюзивно, що це саме дитина читає дітям. А ще Тетяна, Володимир, Роман та Захар мріють про найважливіше для кожного українця – перемогу. Ну що ж, на цьому у мене все. Нехай добрі та мотивуючі історії супроводжують вас увесь наступний тиждень. Ну, а ми обіцяємо відстежувати найцікавіші з них і про все розповісти уже наступної неділі. Ну, а поки вірте в перемогу, донайте на ЗСУ та пам'ятайте, все неодмінно буде Україна.